The principle behind it is very, very simple. It's about the integrity. Принцип, що лежить в основі цього, дуже простий. Йдеться про чесність нашого спорту. А мати спортсменів з країни-агресора було б немислимо. Вони отримали всі можливості, яких немає в українських спортсменів, які живуть у таких нестерпно важких умовах. Тому для мене це не про політику чи паспорти. Йдеться про чесність в спорті та розуміння того, що українські спортсмени опинилися в жахливо невигідному становищі під час своїх змагань, у своїх тренуваннях, у зв'язку з втратою свого тренера. А для всіх них у втраті своїх приміщень. Тому наша позиція була чіткою. Це було зрозуміло з самого початку, і це не зміниться, поки не зміниться ситуація. This is a very talented Ukraine Federation. Це дуже талановита українська федерація. Працювати з президенткою федерації Ольгою Саладухою тут одне задоволення. Вона принесла багато нових думок, нових ідей і навіть новий офіс. Вона дуже залучена. Вона дуже подобається спортсменам і, звичайно ж, Наталія Добринська, віце-президентка федерації, яка стала членом Ради світової легкої атлетики і яка так само залучена. Тому мені дуже пощастило мати таку сильну федерацію. І World Athletics допомогла з додатковим фінансуванням для України. Української федерації, щоб продовжувати надавати можливість спортсменам навчатись і тренуватись, а іноді навіть тренуватись за межами країни. І під час моїх розмов з президентом України паном Зеленським ми говорили про потенціал для виявлення молодих спортсменів і про роботу з федерацією, щоб переконатися, що їхній прогрес у спорті не постраждав через війну. Well, I hope the Paris Olympics are a huge success. They're a very big. Що ж, я сподіваюся, що Олімпійські ігри в Парижі матимуть величезний успіх. Це дуже великий майданчик для легкої атлетики. Легка атлетика ще раз покаже, що вона номер один у великому спорті. І я сподіваюся, що хоча це зі зрозумілих причин менша легкоатлетична команда України, але будуть медалісти, особисті рекорди та найкращі результати сезону. І я побачу там їх. Тому я буду тримати кулаки. Це талановита команда, хоч очевидно, що менша. Talented team, but it is obviously a smaller team.